Із фінансового центру світу у невідомість. Міжнародна корпорація «De Beers», найбільша із тих, які займаються видобутком, обробкою та продажем алмазів, переносить центр своїх продажів із Лондона до маловідомої Африканської республіки Ботсвани. Адже та – справжнє джерело коштовностей. Алмази становлять 80% експорту країни. Ботсвана – найбільший у світі виробник алмазів. Ми будемо ближче до наших виробників тієї ж Ботсвани, Південної Африки та Намібії. Зважитися на переїзд було непросто, кажуть у компанії, адже туди літає не так багато авіаперевізників. Складно отримати візу, а знайти хороший готель – надзавдання. Їх у Ботсвані надзвичайно мало. Незважаючи на це, «De Beers» витратила 120 мільйонів доларів на будівництво центру саме в цій країні. 80 найкращих працівників переїдуть у Ботсвану, де проводитимуть алмазні торги 10 разів на рік. Гадаю, це спричинить хвилю створення нових бізнесів у цій країні. Протягом останніх років «De Beers» бореться зі скороченням виробництва та зменшенням ринкової частки. Торік вона становила 37% порівняно з 80-ма у 90-х. За словами експертів, переїзд до Ботсвани може навіть погіршити ситуацію.